13 червня, 7:30. Розпочинаємо новий інформаційний день. Про новини на цю годину розповім вам я, Надія Драганчук. Доброго ранку. Одна аварія сталася у ніч на 13 червня на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка за участю 4 машин – «Сітроена», «Сканія», «ДАВ» та «ГАЗ». Також ДТП сталося і у Хмельницькому. Травмованих чи загиблих немає, повідомила тимчасово виконуюча обов'язки прес-секретаря управління патрульної поліції в області Ірина Яцкова. Затримали поліцейські в обласному центрі одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння та чоловіка, який перебував у розшуку за крадіжку велосипеда, розповіла Ірина Яцкова. Минулої ночі патрульні 72 рази виїжджали на виклики, зокрема через порушення режиму тиші та розпивання алкоголю у громадських місцях. Патрульні зафіксували 54 випадки порушень правил дорожнього руху. 8 пологів прийняли минулої доби у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Народилося 6 хлопчиків і 2 дівчинки. Як повідомила чергова акушерка Лідія Ланкевич, найменша вага дитини – 3 кілограми 50 грамів, найбільша – 4 кілограми 150 грамів. Нових зелених скульптур топіарію у Хмельницькому не буде, принаймні цього року. Про це розповіла начальник дільниці з озеленення комунального підприємства із зеленого будівництва та благоустрою міста Надія Губицька. Ті ж топіарії, що встановили торік, капітально відремонтують. Нагадаю, зелені скульптури висадили минулого року в червні на Майдані Незалежності, вулиці Проскурівській та у парку імені Чекмана. Вони обійшлися міському бюджету у 167 тисяч гривень. Коли ми тут вже зібралися біля наших топіарій, які от у вигляді слонів трох, але вони, звісно, прибрали такий непригодний стан в зв'язку з тим, що це наші мешканці, особливо наші, це не гості, а наші, зробили от таке, що сідають на них, виходить, що от голова, тут, що не можуть сісти, хобот, він проростає, росте, він тільки підлягає стрижки, а от вже задня частина, де ноги, де от його, вже він зіпсований. Туристичний квест для вихованців пришкільних таборів Хмельницького відбудеться сьогодні в обласному центрі, розповів працівник міського центру туризму, краєзнавства та екскурсії учнівської молоді Андрій Флік. Розпочнеться він о 10-й в сквері імені Тараса Шевченка. В рамках квесту відбудеться майстер-клас з пішохідного туризму від чемпіонів області зі спортивного туризму спортсменів команди «Штурм». На квесті працюватиме моя колега Ярослава Антошевська. Подробиці заходу вона розповість у денних випусках новин. Сьогодні юнацька збірна області з веслування на каное і байдарках виїхала на чемпіонат України до Ковеля Волинської області. 5 днів за першість там змагатимуться спортсмени 2 вікових груп – 2002-2003 і 2004-2005 років народження. Від Хмельницької області виступлять 36 спортсменів. Дитячий спорт, він такий ще, він не постійний. Дитина, розвиток організму, він йде не сплановано, і доросло. Ти знаєш, які були суперники в прошлому році, як вони можуть, там маленькі зміни. А тут в дитячому спорті, тут зміни можуть великими скачками. Ну, не можна так сказати, прогнозовано, що буде так-то, такий-то результат. Вони ще емоціонально не сильно підготовлені, бо це все йде підготовка. Як і фізична, так і моральна. На цьому наш випуск завершено. Дякую, що залишаєтесь разом із телеканалом «Поділля Центр» і побачимось вже о 8:00.